кожного свої асоціації та спогади, пов'язані зі шкільними роками. Є події та моменти, які закарбовуються у пам'яті на все життя. Чи хотіли б чернівчани повернутися хоча б на день за шкільну парту і чому? Опитування Сі4. Якщо на день, то так. А в загальному чому? Бо ради тих моментів, які були з однокласниками, а заради учоби ні. Хотіла би, да. У школа, добре було у школі. Ходили в школу, молода була. Напевно, хотів би повернутися тільки заради смачних обідів, а так, заради учоби, то ні. Якщо на один день, то так. У школі класно, весело, цікаво, життя безтурботне, нічим не, як кажуть у нас, нічим не паришся. Хотів би повернутися, бо я люблю дуже організовувати всякі заходи. Я часто в школі робив такі речі, які не подобались багато вчителям. Я би хотів повернутися, ще щось би таке зробити, бо сумую за тими часами. Ну, в школі було трішки легше, я думаю, але я би не дуже хотіла повернутися в школу, бо в мене не самі кращі почуття про школу. Так, тому що там нема дорослих проблем і це було набагато цікавіше і веселіше, ніж зараз. Побачити всіх учнів. Моїх учнів дуже мало залишилося, а перша моя вчителька, вона є. То я думаю, так. Там занадто було весело, занадто багато цікавих емоцій. І саме школа стала за 11 років як рідна. Ну, напевно, так, тому що все-таки школа, шкільні роки, є друзів багато, є більше такого вільного часу, ніж дорослого життя. Звичайно, хотілося б в дитинство повернутися. Іноді воно навіть і сниться буває, що сидиш у школі і не знаєш уроку. Думаю, ні. Школу давно вже пережив, навчався в ліцеї з 8 класу. От в ліцей би повернувся, а в школу ні.